цілому я вважаю, що це була операція під назвою «Борба», яка, слава Богу, вже закінчилась. І так, пана Борбу я особисто не дуже гарно знав. Коли я прийшов, я хотів його звільнити через те, що розвідники не дуже гарно про нього говорили, але це може бути суточ, да? Може, щось там каже. Так. Він керував, ви знаєте, блокуванням транспорту на Майдані. Ви знаєте про це? Це важливий момент. Важливий момент. Коли розганявся Майдан, він в цій операції керував транспортом, коли він був на службі безпеки України. З одного боку, він там був, ну, ми знаємо, де був. Я не знав. Ну, окей, ви повинні це знати і повинні зрозуміти моє відношення до всієї системи, тоді ви зрозумієте, що відбувалось далі. Це важливий момент. Він цим займався, але його вирішили зберегти, Петро Олексійович. Вони були поразні боки на Майдані, а потім так виявилося, що в одному, так сказати, в одній команді. Він його поставив керівником розвідки України. Він не розвідник, він СБУшник. Він особисто ніякі операції не виконував. Це та інформація, що мені відома. А, до речі, діючий керівник розвідки ці операції виконував. І тому прекрасно знає деталі всіх операцій, де хто був і де хто що робив. Скептично ставлячись до цієї людини, потім, ви знаєте історію, коли паралельно з резиденцією, де тимчасово живу я, да, проживав товариш Борба. Проживав товариш Борба, відремонтував його за 11 мільйонів. Це все правда. Він бізнесмен, але це розвідка, це ж не Бісарабка. Всім відомо, що він займався таким бізнесом. Він отримував ту чи іншу інформацію і на цьому заробляв гроші. Такий керівник розвідки мене не влаштовував. Такий керівник розвідки не влаштовував і майбутнього міністра оборони. Я зараз не про Резнікова вже, а про Тарана. Всі розвідники про це знали. Всі бізнесмени про це знають. І великі бізнесмени також. І я про це також знав. Да, може бути чутки, а може і ні. Далі я попросив доповіді кожної розвідки, щотижневі довідки, доповіді. У нас були щотижневі, до речі, це не тільки ГУР, прекрасно робила В'ячеслава Дімченка, розвідка, прикордонна розвідка, далі служба зовнішньої розвідки. Він був однією з тих людей. Завжди розвідки, коли збирались, щоб ви розуміли, сідали розвідки, сідав я як Верховний головнокомандувач. Я отримав все це, отримав. Потім голова комітету розвідки аналізував все це, і ми робили висновки разом. Про ту інформацію, про яку зараз ми з вами починаємо говорити, наступні два кроки, про які я зараз розкажу, ніхто ніколи не доповідав. Ніколи про це не говорилося. Так, була інформація, що є вагнерівці, щось там є, готуються різні речі, важливо, вони бандити, що 9 з них громадян України. Взагалі були речі, загальні речі. Але коли сідали всі розвідники, всі представники, цієї інформації не було. Далі наступний крок. Наступний крок, пан Борба інформований, і ми отримали інформацію, як він що кому передавав. Пан Борба вирішив зберегти своє місце. Все банально і просто. Знав, що я хочу, щоб його було звільнено. Тоді пан Борба, перший крок, ну, може, відверті, ну, вже не тільки я це знав, навіть знають депутати вже про це. Він приніс якусь інформацію щодо того, що ми отримали оперативну інформацію щодо ковіду, хто придумав формулу ковіду, і є навіть формула вакцин. Він сказав мені і назвав цю країну. Ця оперативна інформація. Є папірці, ми навіть можемо передати вам ці бумаги. Не секрет, тому що ми їх перевіримо. Він запропонував мені передати цю інформацію
Російській Федерації або китайським колегам. Це була і операція під назвою «Борба». Операція, впевнений, що від товариша Піті. Чому від товариша Піті? Тому що у нас тільки тоді почались відносини зі Сполученими Штатами Америки, і у нас потужний з'явився партнер Туреччина. Тобто я запитав його, тобто ви вважаєте, що я можу передати інформацію? Він звинуватував в тому, що хтось розповсюджує ковід. Ну, тобто, ви ж розумієте, ну, ми ж не ідіоти. Ну, та, він мені запропонував це передати і навіть публічно про це сказати. Я не знаю, за кого він нас приймав, але в цей момент стало окончательно все понятно, що товариш просто ну, хоче якусь пустити, як говорять розвідчики, торпеду. Ну, ви розумієте, що це просто авантюрист і аферист. Ви просто розумієте, я ніколи не хотів говорити о ньому таких слов. І ви бачите прекрасно, що я не говорив до цього моменту і близько цього. Хоча цієї інформації там півтора роки або скільки ж. Тому що я вважав завжди, нехай страждає, нехай поливають інформацію мене, страждає моя репутація замість репутації держави. Ну, тепер, коли він уволен, Цавік, ми ж говоримо відкрито, тому що мені це, чесно говоря, вже все надоело, розумієте, да? Це ну, мелкий чоловік, який робить ремонти в Конче за 11 мільйонів, СБУшник, який блокував це все, предлагає мені ковід. Я зробив висновки, Цавік, я їх зробив. І хотів чоловіка уволити. Після цього з'являється, це, звісно, це все время робив Петр Олексійович, хотів розколу наших отношений з Соединенными Штатами Америки. Он это делает, не только это делал, не хочу в грязь в эту, просто не хочу лезть. Вот, конечно, передал я медикам все эти формулы, чтобы потом, не дай Боже, десь ця людина щось скаже, и нам скажут, что у нас была формула. Они сказали, это ноль. Это ноль. Розумієш? Да. А тепер уяви собі наступний крок вагнеровці. Саме так і було. Приходит товарищ Бурба и говорит, вот такая-то ситуация. Но я говорю, я знаю, вы же говорили, что есть несколько направлений, и другие разведчики, там 20 планов какие-то разрабатываются, але повинні бути всі деталі. И рассказывает, что он предлагает. У мене було одне питання. Це все відбувалось до того моменту, про який сказали ви. І я на нього відповів. Так вот, а у меня один был только вопрос. И я ему прямо его задал. Он может это ответить, уверен. У меня вопрос. Турецкие авиалинии. Эрдоган должен знать? Не. Понял. Я не хочу вдаваться в подробности, что я не верю, что это наша операция. Я говорю, у меня ощущение, что нас втягивают. Я говорю, хочу знать, вот самолет. Самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями. Там будуть звичайні люди, звичайні. Там будуть громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там турист. Неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно. Не пам'ятаю, 120, 130, да. А коли ви пропонуєте так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання, а якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає. Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншого. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Коли він вийшов, ну, смотрите, я сказав, що після Америки він хоче мене поссорити, не тільки мене, а втягнути Україну в огромний скандал з Ердоганом. Ердоган ніколи би нам цього не простив. Я з ним обговорюю такі речі за закритими дверьми. Такие вещи, как он нам помогает, я бы никогда не въехал в эту стену. Понимаете?
Поэтому я и говорил, мы не проводили эту операцию, нас втянули, и так и было. Тому що не літаком, автобусом вони заїхали в Мінськ, їх поселили в резиденцію чи в санаторій біля Лукашенка. І коли він зрозумів, що його ідеї були хлопнуті і розколоті Росії, він вирішив злити цю інформацію. І ми з вами прекрасно розуміємо, через кого в засобах масової інформації України. Він її злив. Ні, не через вас. Да. Ось я про що говорю. Ось і вся історія. Ось і все. А коли другий раз, я більше не хотів зустрічатися з цією людиною, який не є розвідником нашої держави. Ось і все. Тому нікого, його нікуди, я не знаю, хто там, що секретар щось йому сказав. Всі мої розпорядження письмові. Яке розпорядження? Куди піти? Що міг акцептувати Єрмак з приводу операції? Що? У нього немає повноважень. А якщо він його слухався, як це міг він його слухати? Немає повноважень. У нього міністр оборони і президент. Все. Просто мені стає, чесно, я вам скажу, откровенно, мені просто надоела эта вся історія. Понимаете, да? Вот. Я от некоторых людей избавляюсь годами. К сожалению. Годами. Їх всі захищають. Але коли почали засоби масової інформації захищати таких людей, вибачте, ось у нас і відверта розмова про це. Я уж вам не говорю, як русські відреагували на це. Яку інформацію я отримав, як вони радувались, як вони нас уділили. Мені стидно за цей епізод в житті розвідки, видаючихся розвідчиків України. Мне стыдно. И я говорю, что мы были слабыми в этой операции. Вот за что мне стыдно и что действительно происходило. И все. А, и останнє хочу сказати. Через те, що він зараз розказує цю інформацію, нічого гарного в цьому немає. Окрім авторитету України, окрім таких же, скажімо так, вбросів інформаційних, як цей державний переворот, чого гарного для репутації України не відбувається. Наприклад, ми отримали інформацію, до речі, попередили його, попередили молодці розвідки, попередили всіх, і попередили, отримали інформацію, що на нього готується замах. Да. Ну, не внутрі держави, слава Богу. Отримали цю інформацію. Я сказав відповідним органам, незважаючи не на що, надати йому Альфу, все, що потрібно, потужну охорону. Мені здається, що він відмовляється, мені здається, що це помилка. Тому що те, що він говорить, є люди, які зараз, їм дуже вигідно, щоб з ним щось, розумієте, да, вийшло, щоб потім сказати, що ми, влада, щось зробили з ним. Багато, багато. Тому на ваше питання, коли ви кажете щодо Росії, не тільки Росія, і не тільки, ви розумієте, да, є всередині держави, є багато різних питань. Це і є гібридна війна, з якою ми боремося, як ви бачите. І слава Богу, живі.